Роман Сущенко звернувся до керівника Євроазійського департаменту правозахисної організації Human Rights Watch. Рейчел Денбер прибула до Москви. Лист від в'язня Кремля передав адвокат Марк Фейгін. У посланні український журналіст повідомив про обставини своєї справи, яку сфабрикували ФСБ. Кореспондента «Укрінформу» у Франції затримали наприкінці вересня минулого року у московському аеропорту. Звинуватили у шпигунстві. Арешт подовжили до 30 вересня.